Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті політичному. Поговоримо прямо зараз з Олегом Саакяном. Мої вітання, пане Олег. Мої вітання також, радий бачити і чути. Пане Олег, багато питань. А давайте почнемо з, ну, я думаю, з найважливіших. Українське зерно. Який консенсус вони бачать з цією ситуацією? Я хочу зрозуміти, бо я не розумію. Я бачу, як вони намагаються вирішити складне питання. Вони розуміють, що вони конкурувати з українськими фермерами не можуть, бо ну така ситуація це. Ну, але щось робити потрібно. Що там, який консенсус вони намагаються досягнути? Да, ну поки немає намагання консенсусу, є підняття ставок з усіх боків, і, на жаль, тут більше факторів, які грають на неконструктивну поведінку, ніж конструктивну з усіх боків, знову ж таки. Тому що є виборчий процес у Польщі, є Угорщина з класичною антиукраїнською риторикою влади, є Словаччина, де так само це б'є по фермерах, Румунія, Болгарія, де це провокує серйозну достатньо, ну, прообраз, скажімо, потенційно серйозної політичної кризи, тому що фермери вже перекривають дороги. І все це відбувається навколо двох питань. Перше, це, власне, українських зернових на ринках цих держав, тобто імпорт з України агропродукції, там не тільки зерно, там ширша агропродукція. І друге, це українська агропродукція ширше на європейському ринку, де вона конкурує з продукцією з цих держав, які є також аграрними, і в рамках європейського ринку в них є певні ніші, є певні квоти і зобов'язання, які вони на себе брали під час вступу до Європейського Союзу, до економічної інтеграції в рамках Європейського Союзу, торгівельних угод. І, відповідно, Україна зараз демпінгує для них ціни як всередині, так і на європейському ринку. Тобто робить їх фермерів не конкурентоздатними, і, відповідно, вони тиснуть на свої уряди з тим, щоб вони захистили національного виробника і інтереси своїх фермерів. В Польщі вибори, як вже сказали, в цих державах також політична ситуація далеко не всюди стабільна, Угорщина взагалі окремий випадок. Тобто це тисне на те, що підняття ставок з боку цих країн буде відбуватися, тому що це екзистенційний інтерес для політиків всередині цих східноєвропейських держав. З боку ж України є, з одного боку, історія російсько-української війни, тло, в якому Європейський Союз проявляє з Україною солідарність і, відповідно, частина з тих обмежень, які могли бути, які існували, вони були зняті. І зараз такі кроки від цих держав розглядаються як, скажімо, недружні по відношенню до України в умовах, коли ми і так знаходимося на фінансовій крапельниці Заходу і серйозно залежні від перекошеного і без того, і обмеженого експорту, зокрема по агропродукції. От мені цікаво, давайте тут це важливо. А це крапельниця чи діаліз? Ні, це скоріше крапельниця, все ж таки, тому що бюджет на наступний рік, якщо ми подивимось, то половина його формується за рахунок донорських коштів і запозичень. Відповідно, на сьогоднішній день це до 50% наших бюджетних видатків – це допомога наших партнерів. Або безповоротна, або поворотна, але під льготні умови. Зрозуміло, що безпекові всі статті видатків формуються виключно українським доходом, тому потрібно розуміти, що друга половина доходів – це доходи нашого бюджету і українські доходи, і тому сподіватися сугубо тільки на підтримку не варто. Підтримка йде на соціальні видатки, соціальні статті бюджету, там відновлення, інші статті, які не стосуються мілітарної складової. Це принципово для наших партнерів. Тому від того, наскільки заробляє український бюджет сам, залежать наші потенційні воєнні потуги. Вони обмежені скляною стелю наших власних доходів, якщо ми говоримо про закупівлю зброї і закупівлю всього необхідного, зокрема і виплат для військових тощо. Тобто, іншими словами, з боку України є також політична складова, є воєнна складова і є сугубо комерційна, тому що є і різні ділки, які намагаються під виглядом транзиту через ці країни розпродати якомога швидше аграрну продукцію і, відповідно, через схеми різні вона залишається в цих державах, що, власне, і здетонувало цей процес. Тому, як ви бачите, зараз є всі причини для того, щоб ескалація далі ситуації відбувалася, і політичні, і економічні, і жодної причини реальної для того, щоб ситуація зараз застигла в якомусь консенсусі. Що ж виступає стабілізуючими факторами?
Це стратегічний інтерес протистояння Росії, і відповідно за рамки цього периметру ані Польща, ані Словаччина, ані Україна не будуть виходити, тому що є стратегічне. Друге, це партнерство з нашими, скажімо, ширше партнерство з Європейським Союзом і Сполученими Штатами, нашими ключовими партнерами. І відповідно фактор Брюсселю він так само тут присутній, тому що Брюссель намагається тримати рамку єдиних правил і виключення заради декількох держав робити повноцінне. В Брюсселі не готові унормовувати, верніше, виключення вже було зроблено, а робити це новою нормою не готові. Що могло би бути рішенням? Рішенням могло би бути створення певного європейського механізму по розподілу української аграрної продукції всередині ЄС і її викупу, наприклад, для перепродажу в треті держави, тобто створення певного коридору, який би перенаправляв би цю агропродукцію на треті ринки, з певною затримкою в часі, зрозуміло, для того, щоб не було демпінгу на внутрішньому європейському ринку, балансувати тут. Але поки що такого механізму ефективного не створено, хоча з самого початку певні дискусії були, і та ж Польща підіймала це питання, що Брюссель має створити єдині механізми підтримки українського експорту аграрної продукції, але так, щоб це не загрожувало для європейських фермерів, зокрема з цих держав. По-друге, тут важливо наситити порядок денний з цими державами іншими питаннями, зокрема стратегічного характеру, повноцінно наситити цей порядок денний для того, щоб питання агропродукції було лише одним черезком, Я і, зокрема, зрозумів. по якому з'являється більше поле маневру тоді, трішечки менше, трішечки більше, десь піти на якісь компроміси заради чогось більшого і заради того, щоб не втратити все інше. Коли в Я нас зрозумів. агропродукція зараз займає леву частку всіх наших відносин, приблизно пропорційно тому, скільки безпека, то тоді це занадто яскраве, занадто насичене і ресурсне питання, його вага дуже велика, і тоді навколо нього і потенціал для маніпуляції політичної гри він значно кратно зростає. Третє важливий момент це те, що Україна зараз себе має вже вести співмірно нашим розмірам, як регіональний лідер, відповідно, як держава, яка веде відповідальну зовнішню політику. І такі держави не мають права на образи і на емоції. Ми зараз маємо не ножка й топать і емоційно реагувати, а ми маємо шукати конструкції, які би були би він-він і жорстко, Окей, послідовно, пане Олег, але. окей. Окей, отут важливо. От телеглядачів, оце все цікаво, але їх я сублімую, що цікаво, що вони бачать. Слухайте, вони бачать, що ми дійсно, ви тут все підкреслили правильно. Відчувається, що ми ось ножкою топаємо. Суд, позов до суду. Ось це. Це правильно, так потрібно, от по-європейськи, чи ні? Чи це оце ножкою? Отут я хочу зрозуміти. Це на межі, тому що подати до суду це абсолютно нормальна європейська практика вирішення спорів. Але в який момент? Коли вичерпано всі інші позасудові методи і механізми, тоді зазвичай йдуть до суду. Це в українській радянській умовно там традиції. Ага, є суд, значить одразу до суду. А будь-який європейський, навіть суд в побутовій ситуації, він скаже: а ви скористалися медіатором? А ви скористалися фасилітатором для вашої дискусії. Що А це можливо, ви таке? знайшли Ну що ж, третейського почекай. суддю? А спробуйте. Що? Фасі. Фасилітатор. Що це таке? Той, хто допомагає в організації дискусії. Ага, це не з Це в магазину Україні навіть поломичка. як термінологія, це дуже. Ні, був один захід, на якому я пам'ятаю, представниця влади взяла слово і сказала: ми дуже дякуємо нашим фалосітаторам за допомогу, але то трішки інша професія. Правда, не знаю, чи існує вона, але коріння слова з латині все ж таки у фасилітації трішки інше. Фасилітація це допомога. Хоч Так це от, латинь. і чи мали ви достатньо часу для того, щоб поговорити і знайти? Наті вам ще часу, а через піврочку прийдете до суду. Тобто все це як від побутового, так і до міжнародного рівня. Суд – це остання інстанція, фактично, коли все вичерпано. Чи дійсно всі механізми вичерпані для вирішення цього спору? Я не певен, що вони всі вичерпані. А якщо я не певен, то я думаю, що в низці західних держав і столиць так само будуть непевні в тому, що всі механізми інші вже вичерпані. Тому це буде сприйнято з одного боку як абсолютно легітимний, легальний крок з боку України, який є логічним, скажімо, і нічого тут зазорного і поганого немає. Але поруч з тим він буде сприйматися як певна ескалація ситуації, тому що одразу ж виникає думка: ну окей, Україна пішла на підняття ставок.
Добре, тоді і інша сторона також може піти на підняття ставок і вийти з тих перемовних процесів або певних дискусій стосовно механізмів, як можна подолати цю ситуацію прямо тут і зараз. Тепер стратегічно, а що для України це дає? Піднімаємо ставки. Результати з цих судових розглядів вони будуть десь потім, а результат нам потрібен вже зараз і тут. Підняли ставки. В Польщі вибори. Що робити польським політикам, на яких тиснуть їх виборці? Іде проукраїнська тема, і так на сьогодні на очах прямо маргіналізуються і На межі, змінюються мені сподобалося. поодинокими. На межі, воно на Так. межі, я бачу. Ну, на межі і поодинокі випадки ми вже бачимо антиукраїнську риторику, скажімо, яка підігрівається і російською пропагандою, і праволіворадикальними силами всередині Польщі. Коротше кажучи, ситуація на межі нестабільна. І от як на цьому тлі європейському політику відповідальному, верніше, польському відповідальному політику, виходити до власних виборців і казати: ні, ми маємо підтримувати Україну. Так, в нас тут є спір, ми над ним працюємо, але в цілому ми маємо підтримувати Україну. А йому одразу хтось з опозиції скаже: так вони на нас в суд подають. Ми їм зброю, ми їх тут приймаємо, а ми допомагаємо транзитом, От лобіюємо і я їх про це. інтереси, ЄС і прочі. А вони на нас в суд подають. Це поле емоцій. От Україні потрібно максимально працювати над тим, щоб емоційний фон був позитивним, а правовий фон був жорстким, а не навпаки. Зараз Зрозумів. ми більше докладаємось до того, щоб емоційний фон був ескальованим і негативним. А от в перемовинах там з закритими дверима ми зберігаємо свою конструктивність і типу, все так м'ягенько і хорошо. Слухайте, дійсно таке комплексне питання, і я так зрозумів, що швидко його отак просто оп-оп-оп і не вирішиш. Отак, щоб сьогодні раз і все готово. Слухайте, мені цікаво, от на тлі оцієї всієї історії, от взагалі, от я так розумію, нас багато лякали тим, що ось не дадуть українцям вийти на міжнародні ринки. Ось, ну от якраз, оце ж про це от вони казали. Чи це використовується для того, щоб от цей наративчик підживлювати? Що думаєте? Ну, поки що політичні протистояння навколо цієї теми будуть продовжуватися, і зрозуміло, що все є лише аргументами в політичній боротьбі. А всі будуть набирати поки що ставки, піднімати ставки, набирати карти в руки. Сподіваємось, що Брюсселю вдасться відіграти свою конструктивну роль в тому, щоб змодерувати дискусію і не доходячи до вже розгляду по справі судовому, для того, щоб дійсно знайти певну формулу, яка би задовільнила би всі сторони, тому що для України експорт агро. От. А для фермерів це питання виживання в цих державах, тому для них зрозуміло, що вони будуть тиснути, плюс це буде підсвічуватися російськими інформаційними ресурсами, опозиційними, радикально лівими правими. Коротше кажучи, тут ще бездонне поле чи яма для того, щоб звідтиля черпати деструктивної енергії для україно-європейських відносин. Зрозумів, деструктивна енергія, бачите. Слухайте, рухаємось далі. Зеленський, ми підійшли до того, чого чекати. Яке КПД від візиту? Від цього? Нам. Байдену зрозуміло, яке КПД він хоче. От, а нам? Давайте скажемо, що Байдену тут донорство від Зеленського певного образу рішучості і тематики. Для нього бенефіс зараз це засідання Генасамблеї ООН, це і візит Зеленського. Каскадно все зроблено так, щоб Байден виглядав максимально сильним. Для України це комплексний візит. Перше, це важливо зустрітися з Байденом і з закритими дверима. Можливо, таки нарешті поставити крапку або дві крапки, і далі після яких буде вже описано скільки, коли, яким чином в постачанні Україні атакамсів. Є серйозна надія і серйозні причини говорити про те, що це питання може бути вирішено. Воно на 99% вже відбулося, і от 1% це виключно політична воля Байдена, його найближчого оточення, і, можливо, тут зустріч з Зеленським. Все-таки це питання вже зрушить з тієї мертвої точки, в якій воно зависло. Перше. Друге, це виступ в Сенаті, оскільки приймається бюджет по підтримці України на більш ніж 20 мільярдів доларів, 24, якщо не помиляюся. І відповідно там є серйозні дискусії стосовно того, яка сума, як, чому саме така. І для того, щоб знизити поле маніпуляцій в сторону зменшення цих коштів або проходження їх за рахунок більших компромісів по інших питаннях, виступ Зеленського – це дуже хороша зброя. Після виступу Зеленського складно сказати, що ми проти і ми не голосуємо.
Тобто це допомога в просуванні цієї ініціативи Білого Дому в підтримку України, така собі самодопомога з боку України. І додаткова цеглинка в двопартійну і двопалатну підтримку України. Тому що третій момент – це можливість на цих зустрічах і в Сенаті подякувати американському виборцю, американським громадянам і платникам податків за допомогу Україні. Американці дуже в своїй культурі люблять вдячність. Раз. Два. У них Вони день люблять... подяки є. Слухайте, в них є день подяки. Ми все Це зрозуміємо. частина їх культури. Це те, до речі, чому нам, як українській нації, варто було б трішки повчитися більшій взаємоповазі і взаємовдячності. Бо як затягнути всіх в одне болото і не дати вилізти з нього, тут українці спортсмени. А як потрібно підтримати один одного, то тут тільки якщо півень смажений клюне або Путін нападе. В інших випадках, якщо це не кризова ситуація, а-ля повінь, війна тощо, то українці розслабляються і дистанціюються один від одного. Так от, в цьому розрізі подякувати і продемонструвати, що ця допомога Сполучених Штатів є немарною, і вона для захисту України, яка страждає від несправедливої агресії. Друга чеснота, яку дуже проявляють американці, це саме питання справедливості. І в американського пересічного громадянина, в нього загострене відчуття відповідальності Сполучених Штатів за демократію і за допомогу всім знедоленим, скажімо. От. І тут важливий це виступ Зеленського для того, щоб продемонструвати цю вдячність і конструктивність, дієвість американської допомоги для України. Ну і третє – це зустрічі на полях. Це формула миру, яка має бути презентована, зрозуміло, що вчергове, вже в більш розширеному форматі. І все навколо цього, зокрема, і інфраструктура, яка має її просувати, реалізовувати, зокрема, там форум миру, ціла серія форумів і самітів. Все це буде підійматися на майданчику ООН. І це тяготіє до продовольчої безпеки, до ядерної безпеки і до інших питань, які окреслені формулою миру, що Україна буде підіймати. І також те, що я вже анонсував, це зустрічі на полях. Тут серед багатьох інших я би виокремив одну потенційну, яка може відбутися. Це зустріч з Нетаньяху. І зустріч з Ізраїлем для нас була би вкрай важливою, тому що з Ізраїлем це один з тих прикладів деструктивної ескалації ситуації з обох боків. Є і суб'єктивні, і об'єктивні фактори, які нас призвели до того, що кожен наступний крок в нас лише погіршує відносини з Ізраїлем, як з боку Ізраїля по відношенню до України, так і з боку України по відношенню до офіційного Ізраїля. Тут нічого спільного це немає з відносинами між народами і націями, але на офіційному рівні, на міждержавному, тут, на жаль, в нас зараз іде деструктивна динаміка, і її потрібно зломити. Можливо, зустріч там буде в цьому розрізі для нас не переламною, але конструктивною, можливо, зломить саму траєкторію руху, або як мінімум повільнить її. І там можна ж на цих полях скористатися допомогою медіаторів і ось інших людей. Ну, з Ізраїлем. От. Ну, чому б ні, така можливість, там добрі спеціалісти. Слухайте, наступне питання. Ви знаєте, от багато от зараз, от Маск, Ілон Маск, що ж ти робиш? Слухайте, а мені цікаво інше, а на що купляються генії? От якщо дивитися, от Опенгеймера, да, ви ж бачили, може не бачили, там, я думаю, читали і про Теслу, і про Ейнштейна, і інші от такі великі постаті в культурі. У них от була така ситуація, коли вони ділилися своїми, як це сказати, своїми технологіями, знаннями з обома боками конфлікту. Для чого? Вони брали на себе таку велику роль медіатора. Бачите, яка центральна історія сьогодні? Медіатора! Вони брали, урівноважуючи можливості обох сторін і не даючи їм, ну, цей от паритет, от, не даючи їм от повбивати один одного, і так от вони зберігали землю і людство. Ну, такі, кажуть, у них були думки. Чи ні? І деякі кажуть, що вони на якісь ліві історії куплялися. От, не важко не купитися на ліві історії, але вони заводять у глухий кут завжди. А спочатку все так виглядає добре. Ну, ви розумієте, от, про що я. Все для всіх, і за все добре проти всього поганого. Ну так воно, ну, як ти тут скажеш, ні, я проти цього, ну ні. От що думаєте, на що купляються генії оці, от, на що їх ловлять?
Ця тема дуже комплексна. Давайте я до попереднього додам один момент, який не думав додавати, так знаєте, бажане за дійсне. Із розрізу вангувань і припущень. У України є один вже великий успіх в рамках цього так званого контрнаступу, а правильніше літньо-осінньої кампанії. І цей успіх південніше, ніж багато хто очікував. Це серйозна зміна балансу сил в Чорному морі, і, зокрема, витіснення Росії з Західного і Північно-Західного Чорноморського басейну. Тобто між Одещиною і Бесарабією і Кримом. Як це може бути конвертовано в щось більше? Доволі просто. Це розблоковує наші порти. Припускаю, дуже з натяжкою і, повторюся, видаючи бажане за дійсне, але цікавим і сильним кроком було би, якщо під це є об'єктивні обставини, зараз ситуація вже достатньо стабілізувалася, про це я не поінформований, зрозуміло, що це можете розуміти тільки на найвищому рівні військово-політичного керівництва, стосовно того, наскільки ця ситуація досягнута вже незворотньо в акваторії Чорного моря. Але якщо це так, то тоді хорошою сильною заявою президента Зеленського було би на майданчику ООН, що Україна вже запускає власне судоплавство в бік Одеси, з Одеси і Чорноморських портів України по заздалегідь прокладеному новому фарватеру ближче до берегу і готова забезпечити його безпеку і, відповідно, експортувати зернові в країни, які в цьому потребують. І, наприклад, ініціативу «Той ж зерно з України безкоштовно для низки країн, які найбільш нужденні є», Україна запускає звідтиля власними силами, прикриваючи з моря, повітря цей коридор і страхуючи ці вантажі за державний кошт. Те, що в нас було змінено нормативно-правову базу і вже під це створена вся інфраструктура. Тобто, двойний порятунок, чекайте, це двойний порятунок. Даючи атакам, все, Байден врятує фермерів Європи і Україну. Розумієте? Ну, якщо от така конвертація відбудеться, може бути? Зокрема, це може бути використано як аргумент того, що надання Україні скалпели і Storm Shadow, по-моєму, ракет підвищеної дальності, вже дозволило Україні забезпечити відкриття судоходства. Надання атакамсів зробить його ще безпечнішим за допомогою того, що Україна дотягуватиметься до узбережжя Крима ще легше, і вже ракетами земля, наприклад. Тобто, тут можна комплексно це розіграти, але зараз я бачу по обрису воєнної ситуації, воєнно-оперативної на фронті, воєнно-стратегічної, по нормативно-правовому полю, по дипломатичному контуру і по політичному внутрішньому, я бачу, що складаються всі умови для того, щоб вже як мінімум припустити, що Україна здатна відкрити імпортно-експортне судоплавство в бік Одеси. Зрозуміло, що зараз для нас ключове і найскладніше – це захистити портову інфраструктуру і кораблі, які будуть стояти під завантаження в порту. Це те, що Україна не може зробити повноцінно. До сих пір наші можливості в сфері протиповітряної оборони є обмеженими. Вони вже є серйозно, але обмеженими. Тому тут є слабкі місця, але тим не менш, от припустити ми це можемо. Уявляємо собі, який резонанс це матиме, якщо Україна тепер може без ООН, без Росії, без Туреччини забезпечити діяльність такого коридору. Круто. Тепер повертаючись до наступного питання. Ну, просто треба було позитиву досипати. Ну, я зрозумів. І по маску. На що купуються генії або величні подібні новатори? На утопії і антиутопії. Тому що це люди ідей. Вони живуть утопічними ідеями і тяготіють до них, тому що це люди ідей, це люди, які роблять надможливе. Вони завжди рухаються від певного уявлення про ідеальний світ, який неможливо досягнути, але яким послуговуються абсолютно, і на який орієнтуються в траєкторії руху. І друге, вони бояться антиутопій. Вони розуміють, як ніхто інший, оцей горизонт і того, як може утопія змінюватись на антиутопію. Маск боїться ядерної війни. Маск боїться засилля штучного інтелекту, розуміючи, що це таке, і як він може бути використаний в негатив. До речі, слухайте,
Мало хто розуміє про от як це ж погано, чого боїться Маск. Слухайте, подивіться цю місію нездійснену. От там от показали про штучний інтелект, більш-менш от на що він здатний і чого боїться Маск. Хто хоче дізнатися, то рекомендую. Подивіться там, більш трохи показали. Згоден абсолютно. Дивимось фантастику, причому сучасну фантастику, і там можна побачити всі ці прообрази, тому що завжди фантастичні твори, вони йдуть трішечки попереду нашої дійсності, формуючи її. І тут невідомо, чи це певне пророцтво, а коли трішечки прозорливість проявляють, чи це вже написані такі твори, потім впливають на нашу свідомість, на наше мислення і науковий прогрес, відповідно, ми туди і рухаємося, в цьому заданому фарватері. Але взаємовплив тут, він точно очевидний. І якщо говорити про Маска в цій конкретному кейсі, наприклад, там Старлінками, те, що по Криму пам'ятаємо, зрив операції, по в цілому його риториці домовлятися з Путіним у цих розмовах тощо, спочатку які заперечувалися, потім таки знайшли свої підтвердження, потім таки прийшлося підтвердити їх. Оце все, то ну і зокрема там підтримку внутрішніх трампійських сил Сполучених Штатах, то це дуже хороший приклад, по-перше, того, що епоха держав нікуди не поділася. Держава як інституція необхідна, зокрема для того, щоб обмежувати, нехай і геніальних, але самодурів. Правила гри і певні державні регуляції, вони мають бути присутні, тому що вони захищають суспільний інтерес і не дають змоги корабель суспільний рухати просто отак от на 180 градусів будь-який бік, будь-який час і по декілька разів на добу. По-друге, це показує, що людина, будучи генієм в одній сфері, може бути повним невігласом в іншій. Людина може бути героєм і зрадником одночасно. Людина може бути рятівником і вбивцею в один і той самий момент. Чорно-білого в світі не існує, тим паче, якщо ми говоримо про дуже багатогранні особистості, то їх можна з різних грані оцінити абсолютно з протилежними знаками. І тому Маск, який створює Starlink, який робить шалений прорив і, зокрема, допомагає Україні в протистоянні з Росією, він же може бути тим самим Маском, який через страх ядерної війни лише підштовхує світ до того, що ядерна війна може відбутися і може бути куди масштабнішою, ніж якби на шантаж і погрози застосування ядерної зброї не повелися і не велися. Це другий момент, який потрібно всім усвідомлювати і розуміти, що не можна просто сліпо, це айтішник, це якийсь філософ, це ще хтось так далі, і відповідно він експерт в усьому, і відповідно він є беззастережним лідером спільної думки. Ні, людина може бути в чомусь дуже фаховою, класною, і заслуговувати повагу, і слухати, дослухатися людини, і в чомусь паралельно поруч, вона може бути абсолютним невігласом, чия думка може бути вкрай деструктивною. Ага. Ну, слухайте, і на Марсі будуть яблука цвісти, це він йому таку пісню співав? Чи що? Я не розумію. Я розумію, що це не про гроші, скоріш за все, вся ця історія, а дійсно про якісь утопії і антиутопії. Уява у нього велика. І коли ти, слухайте, коли ти втілюєш свої мрії у життя, і ти розумієш, що все, що в твоїй голові виникає, воно реальне, і ти можеш втілити, і ось воно це, і тут це от як та сама межа. І ти тоді у тебе таке от бачення є, що будь-хто так може. Все, що хто тобі, от все, що ми говоримо, от в повітря, воно все існує. І той, ну це тупічок такий. Слухайте, наостанок, давайте поговоримо про дивну загибель Геннадія Лагути. Слухайте, ну я не вважаю, що це дивна історія. Що ви думаєте з цього приводу? Ви бачили, я думаю, ці всі звинувачення діючої влади в прибиранні свідків якихось там і таке інше. Думаю, цю всю історію ви бачили. Що ви думаєте особисто от цієї трагічної події? З приводу загибелі кого не почув? Геннадія Лагута. Геннадій Лагута. Голова Лагути. Херсонської адміністрації колишньої. Не чутно було, просто зі зв'язком трішки проблеми були. Мені нічого поки що додати, тому що має розбиратися слідство. Мене не дуже радують ці інсинуації навколо подібних подій і того, як це подається і як це коментується, але в нас демократія, свобода слова, тому вона містить свої негативні складові.
в тому числі, от коли немає достатньої кількості офіційних даних, і коли всі крапки над і не розставлені, тоді вмикається різна конспірологія. Я не обізнаний з цією ситуацією ані з матеріалами справи. Я єдине, що розумію, що, наприклад, стаття, по якій відкривається одразу розслідування, вона обов'язково будь-яка така смерть класифікується як Як навмисне вбивство. вбивство. Так, це я знаю. А потім в скобках пишеться там потенційне самогубство. Тому що Давайте завжди так, є давайте ризик так. того, Деякі це що ви можна сказати. знаєте. Слухайте, це вже ви розумієте, а деякі телеглядачі наші не розуміють. Так, уявіть собі, голова Херсонської обласної адміністрації десь там за гаражами помер під час того, що він куштував заборонені сильнодіючі ліки чи препарати. Ось така ось легенда. Ну, я не знаю. Вкрай, скажімо, дивно виглядає, скажімо, офіційна легенда, чи те, як ця ситуація виглядає. Те, що відкрито справу по статті «Умисне вбивство», дає змогу зараз слідству на всі необхідні оперативно-розшукові дії, слідчі дії, для того, щоб розібратися в ситуації. І тут я вважаю, що законодавець, коли вніс таку норму, що такі справи відкриваються виключно по цій статті, навіть якщо все виглядає як самогубство, навіть якщо це було зафільмовано, умовно кажучи, то все одно відкриття статті передбачається по статті «Навмисне вбивство», для того, щоб якраз у слідству були всі механізми для того, щоб розібратися. В будь-якому разі ця справа з нами ще залишиться. Вона резонансна через оці нестиковки і її дивний, м'яко кажучи, вигляд. Тому будемо дивитися. Хай з'явиться трішки більше фактажу. Я дуже не люблю аналізувати судження і припущення. Потрібно хоча б, щоб декілька Ну, цеглинок ми з вами з'явилося, і не тоді ми можемо не зможемо побачити здивуватися. щось. Слухайте, ну ми ж не можемо не здивуватися. Ну це ж дивує ситуація. Ми дивуємося, Ми що тут можемо сталося. здивуватися і сказати, що ми будемо слідкувати за цією ситуацією, як і сподіваюся, частина суспільства, і сформувати запит на те, щоб ці ситуації розібралися якомога щільніше, як правоохоронні органи, так і зрозуміло, що такий запит стимулюватиме розібратися медіа, тому що журналісти паралельно з цим будуть вести свої розслідування, зрозуміло, що і контролювати до певної міри правоохоронні органи, конкурувати з ними в цьому розслідуванні. І це і є якраз позитивним, тому що журналістика може існувати тільки в демократичному суспільстві. В недемократичному журналістика перетворюється в пропаганду і в обслуговування інтересів режиму, навіть не різних гравців. А в Україні, слава Богу, в цьому розрізі ми живемо в демократичному суспільстві, де є всі шанси, навіть там, де не допрацюють правоохоронні органи, може допрацювати медіа. Де не допрацюють медіа в силу якихось корпоративних інтересів, можливо, здомінує конкуренція з правоохоронними органами, і вони можуть дати дивуючий якісний результат. Так, і ще тут, ну це не знаю, це моя параноя, але ну от ми ж ще раз підкреслюю, ми здивувалися, могли ж не здивуватися, і тут питань багато в мене, могли не здивуватися і не цікаво. Але саме це, а і я, от моя параноя мені каже, що Геннадій, це спеціально так зробили, щоб ти здивувався. Розумієте, ми ж могли всі не здивуватися, якась помер від інфаркту, да? Ну помер, о, там щось, ну так, ну все, не здивувало. А ось от так, от, або головотяпство. Або дійсно, там, ну я не думаю, такий випадок, або хтось навмисно всю увагу привертає ось от таким чином до цієї події. Не знаю. Так, поки мало інформації, мало інформації. В припущення головне вчасно зупинитися, А так, бо так. їх можна багато яростно вбудовувати. Я можу тоді докинути хмизу в це багаті, сказати, що воно настільки дивно виглядає, це ситуація, що можна припустити, що могло мати місце дійсно вбивство, і спеціально настільки зухвало для того, щоб було видно, що це було здійснено насильницьки, умовно, просто замасковано спеціально. Паршиво для того, щоб надіслати меседж комусь, наприклад, або якісь інші можуть бути. Знову ж таки, до слідства, це їх прерогатива зараз. Я точно, не маючи ні доступу до матеріалів справи, не будучи в контексті внутрішньоелітарних і бізнесових розбірок там, і в контексті можливої діяльності російських спецслужб, чому він міг, наприклад, їх цікавити або бути такою важливою ціллю, де дорогу перейшов, якщо це, наприклад, фактор спецслужб, не маючи всіх цих контурів. Мені складно говорити якісь відповідально говорити якісь поки що висновки для них дуже зарано. Нехай з'явиться більше цеглинок. Але припущення, звісно, ми можемо висувати і маємо висувати, тому що ситуація викликає питання, дуже багато питань викликає.
Так, слухайте, наостанок, давайте поговоримо ще, не знаю, доля майбутня вирішується. Я не знаю, кажуть, що помер, не помер Кадиров цей. Слухайте, що ви думаєте після смерті Кадирова? От відбудеться операція, слухайте, якийсь цикл за циклом відбувається. Якщо той помре, той же ж сина вже возив до нього, знову синця. А якщо Путін вбив Кадирова, ну я не знаю, ну кажу, то це взагалі цикл от просто замкнувся і знову така ж сама ситуація буде. І той стане на трон, а батька вбила. Що думаєте, якось зміниться ситуація, якщо той помре? Це велика цеглина, яка вийметься з путінського режиму, ще більшої підми. В будь-якому разі це дуже серйозний виклик і стрес. Можна розглядати це з точки зору динаміки самого путінського режиму. Тобто він що його це не труїв. Де-факто... Він його не труїв, ви вважаєте, він його не труїв? А, ну, там була хронічна історія здоров'я у Кадирова. Ці зміни відбувалися достатньо довго. Кадиров мав доступ до найкращої медицини світової через арабські країни. Він ключовий зв'язковий був з арабським світом. Тому я думаю, що якби труїли, то все було б зрозуміло з самого початку і було б вираховано. А, все ж таки Кадиров мав доволі серйозне поле власної суб'єктності і опору і на інші геополітичні центри, не тільки на Москву в своїй суб'єктності. Тому я далекий від думки, що його взяли і отак от отруїли. І Путін зараз, я не думаю, що якраз був зацікавлений в отруєнні Кадирова. Є інші способи, яким чином можна було б це зробити. А, для того, щоб це було і тоді вже демонстративно, і меседжем для інших кланів, і запустити контрольовану гру. А, але, знову ж таки, все можливо, просто я думаю, що вирогідність цього вкрай низька. Більш того, ми поки що не знаємо, чи дійсно Кадиров помер, чи ні, але розглядаємо, що в певний момент Кадиров, очевидно, помре. Якщо це відбувається, от, умовно, зараз, то це шалений виклик для режиму. І з точки зору динаміки самого путінського режиму, це репетиція смерті Путіна. Тобто це така маленька смерть Путіна для режиму з точки зору всіх переділу, запуску переділу фінансових потоків, кримінальних фінансових потоків, тобто і публічних офіційних, і неофіційних кримінальних, це і балансу сил на всьому Північному Кавказі. Не забуваємо, що Чечня – це купа кланів, які вичікували моменту, коли клан Кадирова похитнеться. Це ФСБ, яке також є повноцінним гравцем на цьому клановому полі. Це територіальні претензії, конфлікти з Дагестаном поруч, з якими кордони не проведені абсолютно ніде. І відповідно дагестанські клани. Ну я не знав, що там територіальні претензії у них з Дагестаном. Дуже серйозні. Дагестан, по-перше, складається з купи етнічностей різних, і там як такого єдиного Дагестану толком нема, але у всіх у них є об'єднавче, це те, що на них всіх претендують Чечня, і відповідно там весь час всі такі дуже серйозні іскри, і це конкуруючі структури, скажімо, які балансуються Москвою. Тому там і дагестанські клани також включаться одразу ж в те, щоб Ірдоган, як мінімум захистити свій керівник. Ірдоган же ж там вже вушка його стирчать. Кавказу, Ердогана, він же вже там, без нього там не ніяк. Ну там ширше, він, там взагалі він же відспівав, він відспівав Кадирова, я б так скажу, він же його відспівав за турецькою якоюсь церемонією. Ну, Туреччини взагалі свій проєкт пантюрського світу, який торкається і Південного Кавказу, і Північного, і йде аж до Монголії. Там на 160-170 мільйонів людей приблизно в них простір цивілізаційний, який вони окреслюють під свій проект майбутнього. І тобто це переділи локальні, це для режиму виклик на кшталт смерті Путіна репетиції. По-третє, це серйозний переділ в силовому блоці, тому що приватна армія Кадирова – це оці чисельні батальйони Ахмат, там же ж Ахматом називається абсолютно все. Купа різних все, цих так. Приватних армій розмито. Ахмат-1, Ахмат-2, Ахмат-142 і так далі. І ім'я їм Легіон. І також в чиїх руках це отримається. Зрозуміло, що були сматріни сина з Путіним, ще до того старшого. І може стати він наступником, але з кимось регентом. І отут ключова битва за те, хто буде регентом. Чи це буде Ділімханов, і цей клан, чи це буде хтось ставленик від ФСБ, чи це буде хтось інший взагалі. Там буде боротьба серйозна. Така конструкція може ситуативно ситуацію нібито загасити, але підняти ставки вже через крок кратно. Або воно вибухне одразу,
без цієї ситуативної підморозки. І тоді рівень вибуху буде менший, ніж відкладений, але він може бути критичним саме через моменти непідготовленість до нього всіх суб'єктів. Тому тут перед Путіним просто буде стояти питання, чи вдасться взяти під контроль цю ситуацію і відкласти серйозний вибух, чи він одразу вже відбудеться. Але варіанту, при якому все це без конфлікту і серйозних втрат для режиму одразу переходить якийсь новий стан, який є виграшним для режиму і посилює його, такого варіанту на горизонті не проглядається. Занадто багато різних інтересів, занадто слабкий путінський режим зараз, і ключові, скажімо, суб'єкти середину режиму, які забезпечують його стабільність, зацікавлені в цій конкуренції. Вони вичікували цього моменту дуже довго і відмовитись від цього не захочуть. Цікаво. Слухайте, ну не можу вас не запитати, бо це ваша тема. Думаю, вам також цікаво. Це вже на саме останок. Слухайте, Вірменія. Вірменія, Джорджія, там Вірменія. Слухайте, там є загроза перевороту державного з боку Російської Федерації. Ну і ці всіх танців Пашиняна на всіх одночасно танцмайданчиках він де бачить там і танцює, намагаючись, ну слухайте, ну врятувати країну так чи інакше. Слухайте, що там, чи є загроза держперевороту? Зараз кажуть, що і Казахстан, і Вірменія, вони от обидві такі країни, де чекають можливих якісь ситуацій. Ризик, звісно, є, але б я не сказав, що він високий. В Арменії все-таки ситуація достатньо підконтрольна. Переворот вже відбувся зараз в Карабахі, де Російська Федерація зайшла тотально. І останні так звані вибори там – це просто вже ініціація, заявка пряма того, що Москва встановила прямий контроль над керівництвом Карабаху. І зараз Росія прямує до того, щоб здетонувати новий виток війни Азербайджану-Вірменської, в якій зацікавлений зараз Азербайджан, але навіть меншою мірою, ніж Росія. Росії хочеться залишитись на Південному Кавказі, звідки вона у випадку мирного врегулювання між Азербайджаном і Вірменією, звідки вона буде вишвирнута просто. З одного боку є трійка Азербайджану, який спирається на підтримку Туреччини пряму і опосередковану підтримку Ізраїля в своїх амбіціях, тому що для Ізраїля Азербайджан – це кинджал в бік Ірану. І тут вони для них ситуативний союзник проти екзистенційного ворога, оскільки у Азербайджана з Іраном давні незакриті питання, зокрема і територіальні. А з іншого боку, Вірменія, яка заручилася підтримкою Сполучених Штатів і Ірану з двох боків. Здавалося б, що може об'єднати з одного боку... І Франції. Ну, Франція, само собою, Європейський Союз в цілому, і Франція, перш за все, це ключова опора, зрозуміло, що. Але тут просто цікаво, що на двох полюсах, тут західний світ за Вірменію, якщо простіше сказати, в усій його красі. А, скажімо, східний світ, зокрема, який починаючи там від Туреччини, завершуючи Ізраїлем, він з боку Азербайджана. Справедливість є з обох боків. Азербайджан має справедливе право на свою територіальну цілісність, яка не може бути обмежена за рахунок права на волевиявлення і на саму, боже мій, на... Ідентифікацію. Самоідентифікація. Самоідентифікація? Ні, там право на самовизначення народу Карабах. Але і Азербайджан правом... своєї територіальної цілісності, згідно з уставом ООН, не може обмежувати право на самовизначення населення в Карабахі, яке не безпідставно боїться геноциду з боку Азербайджану, оскільки прецеденти такі за останні сторіччя були вже неодноразові. А це населення гомогенно-етнічне, християнське населення, етнічно-вірменське, відповідно, це анклав вірменський на території Азербайджану. І от світ прийшов до формули ще раніше, після першої Карабахської війни, що має бути дипломатичне рішення, де знайдено буде компроміс, який задовільнятиме два основоположних принципи статуту ООН – право на самовизначення народів і право на територіальну цілісність. Так от, для України в цьому розрізі важливо те, що є два принципи, які не можуть домінувати один на одним. Росія виступає тим, хто хоче дестабілізації для того, щоб підкорити Вірменію. До речі, окремо на полях, чому підкорити Вірменію? Тому що не хоче бути викинута з регіону, а по-друге, Росія дуже хоче отримати в управління Зангезурський коридор. Це дорога, яка об'єднує Азербайджан
з їх ексклавом Нахічеванем, який відрізаний від Азербайджану, знаходиться на кордоні між Вірменією і Туреччиною і Іраном затиснутий. І ця дорога, згідно з домовленостями, в яких Російська Федерація приймала участь після останнього витку війни, Росія і Азербайджан наполягають, що має бути не просто відкритий транзит в Вірменію. Вірменія на це погоджується і згодна. Там навіть дорогу ремонтували для того, щоб відкрити. Але вони домовилися, що Вірменія має передати його екстериторіально в управління Росії для того, щоб це гарантувало Азербайджану можливість проїжджати. Для розуміння, це просто дорога, яка тоді відрізає Я розумію Вірменію це. від Ірану через всю територію, і що вона дає змогу Росії? Чому Росія так цього хоче? В обхід фактично Вірменії по території Вірменії сполучення через Туреччину вони отримують з Сирією, яке розірване, і з Туреччиною через Нахічевань Азербайджан для паралельного так званого імпорту для обходження санкцій. Вірменія зараз кістка в горлі для Росії, країна, яка не погоджується допомагати Росії в обходженні санкцій і тим самим розрізає Росію від Туреччини. Нагадаю, що багато було вкидів, що нібито вірменські компанії допомагають обходити Росії санкції. Тільки два факти є: перше, з приводу турецьких компаній введені санкції стосовно обходження санкційного режиму по Росії, допомозі Росії. Стосовно вірменських жодної санкції не введено стосовно жодної компанії. Ба більше, коли були слухання відповідні, і профільну заступницю Блінкена запитали в Сполучених Штатах, чи є дані про те, що Вірменія допомагає Росії обходити санкції, було чорним по білому дану відповідь. У Сполучених Штатах немає даних стосовно того, що Вірменія допомагає Росії обходити санкції. А ми розуміємо, що розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів достатньо масивне для того, щоб мати такі дані. Тим паче, що у Вірменії Ну знаходиться так. одне з найбільших в світі і саме велике американське посольство в регіоні. Воно в рази більше, ніж посольство в Україні. Хоча Вірменія менше, ніж Київська область по розміру, а по населенню менше, ніж Київ. Зрозумів. Дякую, пане Олеже, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Навзаєм. Нашим телечам я нагадую заходити на YouTube канал, жамкати дзвіночки, підписуватись на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.